У відкритому чемпіонаті Словаччини, який проходив з 11 по 17 квітня у місті Нові Замки, брали участь спортсмени із 18 країн. Чимало тут було і українців. Красноармійськ представляли 5 вихованців секції аеробної гімнастики ФСК «Олімпійський». Аліна Михайлятенко, яка в спорті вже майже 10 років, виступала у збірній Донецької області. Дівчата показали не лише силу, витривалість та гнучкість, але й артистичність виконання і надзвичайно складну програму. В результаті отримали перше місце. Соревнования были очень интересны, так как мы уже много лет ездим, мы начинаем ориентироваться в спортсменах. И смотреть спортсменов высокого уровня очень интересно, потому что, глядя на них, можно повысить и свое мастерство. У перших закордонних змаганнях взяла участь і трійка дівчат початкового рівня. 8-річні гімнастки, хоча і не стали переможницями, втім вийшли до фіналу. Це вже гарний показник. Я перший раз була в загранці, там було дуже багато стран. Мені подобалось виступати. Мне очень понравилась граница. Я за индивидуальное упражнение получила самые высокие результаты в Украине. Когда мы вышли на квадрат, нам очень было страшно. Мы собрали силами и выступили. Мне как тренеру очень приятно, что мои спортсмены занимают призовые места. И недавно мы вернулись с чемпионата Донецкой области, где показали хороший результат. У нас 17 первых мест, 8 вторых и 3 третьих. Зараз як юні гімнастки, так і вже досвідчені, продовжують закріплювати старі та вивчати нові вправи і елементи. Спортсмени добре розуміють, лише щоденні наполегливі тренування допоможуть досягти перемоги. За неї дівчата боротимуться на чемпіонаті світу, який проходитиме з 24 травня по 6 червня в Болгарії у місті Софія.